Прилуках одужала жінка, що хворіла на коронавірус. Це прилучанка, яка працювала в Києві і який діагноз підтвердили в столиці. Лікуватися жінка позаминулими вихідними приїхала до рідного міста, де постійно перебувала під наглядом свого сімейного лікаря. Хочу поділитися такою приємною новиною. Ми 16 числа отримали негативний ПЛР-тест цієї особи. Сьогодні ми забираємо повторний біоматеріал забираємо цієї особи, завтра ми відвозимо цей тест, і я думаю, що він теж буде негативний, тобто ми цей випадок вважаємо такий, який завершений. І закриваємо лікарняний листок, вона у нас лікувалася на амбулаторному, перебувала лікування, і цей випадок закривається. Людмила Слободенюк зазначає, що усі хворі на коронавірус із легким перебігом хвороби перебувають на домашньому лікуванні. Їх веде сімейний лікар. Уточнюються всі контактні цієї особи, якщо вона виявляється позитивною. Оточуються всі контактні першої хвилі, тобто близький контакт, люди, які проживають за однією адресою, і спостерігаються закладом первинного рівня, тобто нашим, якщо це випадок такий трапляється в нас у місті, то спостерігають наші медичні сімейні лікарі, сімейні медичні сестри. Надають медичний супровід цієї хвороби, і якщо ця хвороба дійсно легкі випадки, ми лікуємо амбулаторно. Слід зазначити, що у Прилуках з початку епідемії коронавірусної інфекції на амбулаторному лікуванні перебувало 4 хворих, 3 з яких – медичні працівники. Всі вони одужали.